Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми з вами продовжуємо серію лабораторних робіт з дисципліни теорія різання. І сьогодні у нас остання лабораторна робота під назвою «Дослідження сил різання при точінні». У мене в руках методичні вказівки до даної лабораторної роботи, які ви можете як скачати в електронному каталозі, так і взяти в нас в методичному кабінеті на кафедрі, щоб ознайомитися з лекційним матеріалом і розібратися з принципами виміру сили різання при точінні. В даній лабораторній роботі в нас буде 3 серії дослідів. В першій серії дослідів ми будемо досліджувати вплив глибини різання на значення складових різання. А в другій серії дослідів це вплив подачі на значення складових сил різання. І третя серія дослідів це дослідження впливу складових кутів різання на самі складові сили різання. Зараз, шановні студенти, ми з вами визначимо середнє значення кожної складової сили різання за допомогою гістограми, яка зараз у вас на екрані. Друга серія дослідів – це дослідження впливу подачі на значення складових сили різання при постійних у нас значеннях швидкості різання і глибини різання. В даному випадку у нас частота обертання складових 630 обертів за хвилину, а глибина різання 1 мм. Остання серія дослідів – це дослідження впливу кутів різання на значення складових сил різання. На цьому, шановні студенти, ми з вами закінчили проведення лабораторної роботи дослідження сил різання при точінні і отримали значення складових сил різання при різних випадках, при 3 серіях наших експериментів, які ми з вами проводили. Всі подальші значення ми з вами опрацюємо, оформимо у звіт лабораторної роботи і більш детально ознайомимося з методикою проведення лабораторної роботи на самому занятті, яке у нас буде за розкладом.